Киянин Богдан Кірюхін змагається у Миколаєві не вперше. У вітрильному спорті хлопець із 2013 року. У планах, говорить, Олімпіада. Приблизно по 7 таких змагань в сезон буває. Кожне з них потім впливатиме на рейтинг у турнірній таблиці. Кого відберуть до збірної, хто потрапить в ще які склади. Вже другий рік сюди приїжджаю. Незвичайні умови. Чимось нагадують київські. Через те, що високий берег, непередбачувані бувають заходи. Пориви. Цікаві умови. І з течією також. Кіра Безугла – харків'янка, яка на змаганнях представляє київську команду. Дівчина говорить, умови для змагань у Миколаєві важкі. Певну перевагу мають місцеві спортсмени, але планують перемогти цього разу, говорить спортсменка. Справа в тому, що тут вітер, він дуже сильно крутить у різні сторони, і це дуже складно. І також тут нерівний вітер. Якщо ти не вгадаєш, в яку сторону тобі на воді йти, ти програєш, ти можеш програти дуже много, як і виграти. Це дуже цікаво, але це дуже неприємно, коли ти йшов лідером, вітер трохи повернув і ти останній. У чемпіонаті України з вітрильного спорту змагаються яхтсмени у класах лазер та ультра. Ми починаємо сьогодні гоночний день до середи. Плануємо провести 10-12 перегонів, з яких одна-дві гірші гонки, можливо, будуть викидатись. Це за правилами змагань. І за групами визначимо чемпіонів. Через карантин в країні проведення чемпіонату було під загрозою зриву, говорить головний суддя змагань Леонід Шумілов. Практично всі регіони, які розвивають вітрильний спорт в Україні, всі сюди приїхали. Це і Дніпро, і Київ, і Харків, Одеса. Я боюсь ще когось не назвати, але практично всі тут. Чому? Бо люди чекали на ці змагання. Вони могли зірватись через коронавірус. 100 учасників із 7 міст України змагатимуться з 19 по 22 липня в акваторії Матвіївського розливу. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.